Вітаю вас! Настав час дізнатися про найголовніші новини нашого краю станом на 29 серпня. В студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги підготували для вас такі матеріали. Урочисте відкриття. Асфальтний завод. Без зарплати. Освітня галузь. Скоро до школи. Освітні нововведення. Поліція 102. Мобільний додаток. Завершився велопробіг. Бачу, можу, допоможу. 29 серпня – День пам'яті за загиблими героями в Іловайському котлі. Це стало однією з найстрашніших битв для української армії у війні на Донбасі. За останніми даними військової прокуратури, загинуло 366 військових і 429 були поранені. Сотні потрапили в полон бойовиків, доля деяких невідома й досі. 3 роки тому, 29 серпня 2014-го, регулярні війська Російської Федерації розстріляли у зеленому коридорі колони українських військовослужбовців. 29 серпня о 6-й ранку російський офіцер прибув до Многопілля і повідомив українській стороні, що вихід має відбуватися без зброї. О 8.15 українські військові двома організованими колонами почали вихід із Іловайська. О 10-й російська артилерія під Іловайськом цинічно розстріляла гуманітарний коридор, попри запевнення, що українські бійці зможуть безпечно і без втрат вийти з оточення. 18 серпня 2017 року озвучили дані, що 8 українських бійців, які потрапили до полону в боях за Іловайськ, досі залишаються у терористів. НАТО перевірить українську армію на стандарти Альянсу. Про це заявив представник Департаменту оборонної політики та планування міжнародного секретаріату НАТО Девід Браун під час візиту делегації Альянсу до України, повідомляє прес-служба Міноборони. Вказується, що мета візиту полягає в ознайомленні з актуальним станом досягнення обраних Україною цілей партнерства. За словами Брауна, наразі опрацьовується посібник для оцінки сил, за допомогою якого готуватимуться рекомендації з критично важливих питань для балансування оборонного планування, оцінки наявності ресурсів. Наступного року Ryanair літатиме з України. Про це заявив міністр інфраструктури Володимир Омелян. За його словами, наразі переговори з ірландським лоукостом тривають. Він також запевнив, що Ryanair точно зайде в аеропорт Бориспіль. Як повідомлялося, 10 липня ірландська авіакомпанія скасувала запланований вихід на український ринок. Там відзначили, що аеропорт Бориспіль став на сторону авіакомпанії з високими тарифами, включаючи міжнародні авіалінії України, і позбавив таким чином українських пасажирів доступу до дешевих авіаквитків. 29 серпня у селі Ракосово, що на Хущині, відкрили новий, сучасний, побудований за європейськими стандартами асфальтний завод. Погодження на початок зведення дала громада на слуханнях, які відбулися раніше. На відкритті було і керівництво області та району, які запевнили, що ситуація з дорогами після цього зміниться на краще. Асфальти з цього заводу використовуватимуть і для будівництва дороги Мукачево-Рогатин. Тему продовжить Євгеній Пасічник. 29 серпня відбулося урочисте відкриття асфальтного заводу у промзоні села Рокосово Хустського району. Продукцію цього заводу використовуватимуть для ремонту та будівництва доріг області. Це буде завод працювати на цю трасу Мукачево-Рогатин, ну а також для других, які фірма виграє тендери в нас або буде продавати другим, які будують зараз дороги, але ще не обладнали свої заводи. Як правило, зараз солідні фірми, які заходять, кожен хоче мати свій завод, щоб ні від кого не залежати. Працювати на заводі планують в 3 зміни. Дальність доставки асфальту від місця виготовлення сягає 100 кілометрів. Виробництво вже на початку своєї діяльності видаватиме 160 тонн асфальту в годину. Якщо ми хочемо мати якісні дороги, ми повинні застосовувати сучасні технології. Без сучасних заводів, без сучасних технологій ми не можемо мати якісних доріг. Звичайно, цей завод є знаковою подією для Хущини, адже він був побудований в рамках реалізації будівництва дороги Н-09, яка є на ділянці Мукачево-Рогатин. Хочу подякувати селу Рокосово, громаді Рокосово, рокосівчани, які пішли на зустріч, не повелися на маніпуляції з боку скептиків, які не вірили в майбутнє нашої держави, а дали свою згоду, і ми маємо сучасний завод, який забезпечить нам
в майбутньому хороші сучасні дороги на території Закарпаття. Дорожники області кажуть, будувати такі заводи необхідно, адже це неабияк полегшує роботу і їм. Я більш чим уверен, що цього року нам вдасться збудувати до 200 кілометрів сучасних автомобільних доріг. На сьогоднішній день можу повідомити, що у нас вже є біля 60 кілометрів побудованих доріг. Але все ще впереді. Також додають, що будували його в досить короткий термін і за сучасними технологіями. Будівництво цього заводу проходило з всіма нормативними актами, екологічними стандартами європейського рівня. Саме головне те, що збудований він був за 38 днів, в зв'язку з тим, що необхідно зробити певну кількість доріг в Закарпатській області. Варто зауважити, що крім цього, ще три асфальтні заводи у Тяжівському і Хуському районах будуються. Нещодавно ще один запрацював у Мукачеві. Питання перезавантаження Кабінету міністрів обговорювалося на нараді за участю прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Під час обговорення перших показників, які будуть закладені у 2018-му, йшлося й про ймовірне перезавантаження Кабміну через нових міністрів. Про це повідомила представник президента у парламенті в ефірі одного із центральних телеканалів. Представник президента України у Верховній Раді Ірина Луценко заявляє, що голова держави Петро Порошенко має до кінця вересня внести на розгляд парламенту нову кандидатуру на посаду голови Національного банку. За її словами, на посаду нового керівника розглядаються банкіри, які є незалежними і повністю віддалені від політичного впливу. Кандидатура має бути внесена до середини, максимум до кінця вересня, заявила представник президента. Нагадаю, попередня голова Національного банку України Валерія Гонтарєва, яка подала президенту Петру Порошенку прохання про відставку з 10 травня, пішла у тривалу відпустку. Із 8 серпня до 26 вересня вона перебуватиме у відпустці за свій рахунок і за рахунок відгулів. Національний банк України поповнив золотовалютні резерви на 32 мільйони доларів. Нацбанк був готовий викупити до 100 мільйонів доларів за ціною не вище 25 гривень 45 копійок за долар. Банки запропонували 38,5 мільйонів доларів. НБУ задовольнив не всі заявки і викупив 32 мільйони 200 тисяч доларів за середньозважним курсом 25 гривень 45 копійок. Нагадаємо, востаннє Національний банк України виходив на міжбанки за аукціоном із закупівлі валюти 21 серпня. Тоді об'єм викупленої валюти становив 50 мільйонів 900 тисяч доларів за середньозважним курсом 25 гривень 46 копійок. Роздрібні ціни на скраплений газ, який використовується в якості автомобільного палива, протягом вихідних 24-28 серпня зросли на гривню за літр, сягнувши нової рекордної позначки майже 17 гривень за літр. За даними УПКО, у національних мережах АЗС ОКО, ВОКІ, СОКАР, паливо подорожчало на 50-54 копійки за літр і коштує 16 гривень 49 копійок. На інших заправках автогаз подорожчав на гривню і більше. Фахівці причини зростання вбачають у високому рівні споживання газу, дефіциті його постачання, а також браку потужностей на ринку для зберігання цього виду палива. Ще одна із причин, яку називають фахівці, Роснефть не виконує належним чином свої зобов'язання щодо своєчасного відвантаження зрідженого газу на адресу українських споживачів, що призводить до дефіциту палива. Українські ж компанії у свою чергу не побудували у достатній кількості газонаповнювальних станцій для зберігання палива і створення запасів на випадок його тимчасового дефіциту. В Ужгороді розпочали роботи зі зведення торгувального центру на місці згорілої України. Там планують збудувати сучасний європейський комплекс, на базі якого функціонуватимуть різні заклади – від гастрономічних до розважальних. Які ще новинки чекають на містян у сюжеті далі. Вщент знищена часом плитка, стихійний ринок – все поросло бур'янами. Будівлі совдепівського зразка та залишки зруйнованого пожежою торгового центру «Україна». Так виглядає сьогодні площа Кирила та Мефодія в Ужгороді. Вигляд жахливий. Зараз ужасно. Зараз жахливо, неприємно проходить. І так роками. Ще з 90-х площу не реконструювали. А як кажуть ужгородці, давно пора. Розповідають, хочуть бачити тут зелені газони, дитячі розважальні центри тощо. Розважальний заклад, торговий центр – це
Что-нибудь корисное. Красивая брусчатка. Здесь бы можно было бы сделать какой-нибудь детский развлекательный центр, где бы дети, как бы центр, ну, ближе к центру, было бы очень хорошо. То есть, ну, приемное, типа, розважання для детей, можливо, якісь відпочинкові зони, щось таке. Ну, а, власне, роботи з відновлення площі вже розпочались. Тож, вочевидь, мрії містян таки збудуться. Принаймні, так запевняють забудовники, які днями приступили до робіт. Іде мова про будівництво сучасного торгово-розважального центру, який буде включати в себе як торгівельні об'єкти, так і об'єкти рекреації, в тому числі дитячі площадки, кінотеатр, фудкори, фітнес-зал. Безперечно, площа буде відновлюватися, буде викладена бруківка, буде облаштовано зовнішнє освітлення, лавиці, зелені зони. Торговельно-розважальний центр площею 35 тисяч квадратів буде не тільки найбільшим в області, а й одним з перших в Україні, споруджених на альтернативних джерелах енергії. Унікальність полягає в тому, що це є перший на Україні об'єкт, який буде отоплюватися, водопостачатися і конденсуватися на основі альтернативних екологічних джерел натиску загального водопостачання. Це не вплине, навпаки, воно розгрузить мережі водопостачання, теплопостачання в зв'язку із тим, що велика кількість води буде забиратися не від загального водопроводу, а відповідно від природних джерел. Важливо відзначити, що надлишковий дебіт термальної енергії компанія буде готова запропонувати й іншим споживачам, що живуть чи то мають бізнес неподалік. Забудовники запевняють, процес буріння зовсім не шкідливий та недовготривалий. Показують і відповідну дозвільну документацію, як на зведення торгового центру, так і буріння. Проведення будівництва свердловини, наша організація розроблена проєктна документація, яка затверджена в передбаченому законом порядку, отримано всі експертизи, висновки, необхідні для початку проведення робіт. Документація відповідає нормам чинного законодавства, інстанції дали позитивні висновки. Глянути, як виглядатиме площа вже після завершення робіт, може кожен охочий. На площі розташований проєкт будування торгово-розважального центру. Строк його зведення – близько 18 місяців. Ну а що стосується бурління свердловини, то роботи розпочнуть вже цими днями. Підприємці обіцяють закінчити їх якнайшвидше. Уже незабаром у всіх школах України продзвонить перший дзвоник. Понад 160 тисяч учнів Закарпаття знову війдуть у класи, і з них 17,5 тисяч – першокласники. У Департаменті освіти та науки області кажуть, до навчального року готові. А про нововведення в освітній галузі – далі мої колеги. Новий навчальний рік – нова шкільна програма. З цього року навчальним закладам дали більше волі. Структуру навчального року визначають самі школи. Вирішуватимуть, коли йти на канікули, за якими підручниками вчитися та як поділити свій навчальний рік. Навіть у окремому одному взятому навчальному закладі може реалізовуватися декілька навчальних планів. Навіть паралель, наприклад, 9 класів – не означає, що всі 9 класи будуть працювати за тим чи іншим навчальним планом чи програмою. Ганна Собкова каже, цілком можливо, що в кінці навчального року варто очікувати і на наступні зміни, зокрема, що стосується ЗНО. Розробляються нові умови оцінювання, зокрема, і учнів 9 класів. Серед нововведень – запровадження експерименту «Нова українська школа», учасниками якого є і 4 заклади Закарпаття. 216 учнів-першокласників, які будуть працювати за новим експериментом, новим державним стандартом у рамках концепції нової української школи. Будуть змінені, зовсім змінені підходи державного стандарту, державних планів. Експеримент буде тривати 4 роки. Розвиток інклюзивної освіти визначено одним із пріоритетних напрямків діяльності. Особливі діти навчатимуться у школах, які їм найзручніші, за спеціальною програмою. Не оминула Ганна Собкова і проблемних питань. Каже, одне з них – нестача в області шкільних автобусів. А через тендерні процедури процес купівлі 13 затягується. Наскільки важко навіть через систему ProZorro завершити ту справу, якою, а там, якщо антимонопольний комітет приймає скаргу до розгляду, то тендерними пропозиціями стільки днів вичекати, скільки днів чекати і так далі, і тому подібне. Але я надіюсь, що маючи кошти, знаючи юридично-правові норми, нам вдасться.
Ганна Собкова запевняє, до нового навчального року готові. Спільними зусиллями місцевих органів влади, педагогів та батьків зроблено все, аби розпочати шкільний процес вчасно. Без зарплати до кінця року можуть залишитися працівники майже 50 освітніх закладів Воловеччини, якщо чиновники не знайдуть кошти. Грошей на платню освітянам із районного бюджету не вистачає. І ця проблема постала не тільки цьогоріч. Уже кілька років для вирішення питання залучають фінанси з обласного бюджету. Яка ситуація в освітній галузі наразі? Та чи вдається забезпечити зарплату усім співробітникам, знає моя колега. Виховання майже сотні дітей чотирьох різновікових груп Воловецького дошкільного навчального закладу номер 2 забезпечують 8 педагогів та 14 технічних працівників. У нас немає затримок із зарплатою, зарплата у нас є. Було раніше, нам наголошували, що може буде затримка, але затримки на даний час не було. Не вистачало нам коштів, дали нам меншу частину, а потім нам у кінці місяця додали. Ну, переживаємо, звичайно, бо в нас нема такого сталого, що нам сказали, що ви маєте зарплату на цілий рік, так, по місяцях. А це загальноосвітня школа перших-третіх ступенів у селі Верхні Ворота. Тут навчається майже 300 учнів, педагогічних працівників – 56 осіб, технічного персоналу – 23. Педагогічним працівникам виплачують справну заробітну плату, а технічним працівникам було трішки затримкою. Нам керівництво доводить до відома, що заробітну плату люди отримують. Майже 3 тисячі працівників залучено до освітньої галузі Воловеччини. Місцеві чиновники підтверджують, коштів на платню освітянам не вистачає. В бюджеті нам не вистачало 34 мільйона. Ми мобілізували всі можливі і неможливі свої ресурси. І все, що в нас було, ми все віддали людям на заробітну плату. Ми врізали капітальні видатки, ми врізали поточні видатки. Все робилося для того, щоб заклади функціонували, щоб люди отримували заробітну плату. Ситуація дійсно була дуже важка, але за півроку ми змогли її втримати. Нам допоміг обласний бюджет з коштами. Очільниця Воловецької РДА запевнила, за серпень всі освітяни отримають платню. Але попереду ще 4 місяці поточного року. А коштів районного бюджету на оплату праці працівників сфери освіти не вистачить. Надіємося ще на перевиконання своє, але все рівно це не покриє всіх потреб. Є такий, у жовтні, в листопаді місяці отримують регіони дотацію. Ну, якщо надіємося, що така дотація ще поступить, тому що самі ми не в силах витягнути всі заклади, всю мережу, яка в нас є на сьогодні. Ми гірський район. Мережа освітніх закладів Воловеччини – це 26 садочків та 22 загальноосвітні школи різних ступенів. Проблема з фінансуванням оплати праці виникла не лише цьогоріч. Вже кілька років поспіль місцеві чиновники вирішують питання браку фінансування держустанов, залучаючи кошти з обласного бюджету. Бронька та Суха – села Іршавського району. Тут свіже гірське повітря, мальовничі краєвиди, багаті на родючі землі та ліси села. Здається, місцеві мали б жити заможно. Однак не все так просто. Суцільне бездоріжжя, відсутність коштів, земельні проблеми. Про все детальніше – Анна Товт. Знаходяться населені пункти приблизно за 28 кілометрів від райцентру. Однак доїхати до Броньки та Сухої не так і легко. Одразу при в'їзді в Іршавський район з боку Свалявського починається цілковите бездоріжжя. Та й в самих населених пунктах дороги не кращі. Щоб відбудувати дороги, в сільській раді навіть нема можливості завести одну машину в раві. Як виявляється, в багатих на родючі землі та ліси гірських селах ледве знаходять гроші на заробітну плату. Ми зараз ледве з зарплатою ходимо найбагатшими, я рахую, у Іршавському районі сільська рада з найменшим бюджетом. Ледве натягне мінімальну зарплату, скоротили 3 одиниці, щоб отримати сільську раду як юридичну адресу. Все, що поповнює бюджет – акцизний податок, оренда майна, рентна плата за лісовий збір та єдиний податок. Заправок у нас нема, потім оренда майна, що у нас є по сільській раді, там теж не збільшить їх, тому що вони ледве виживають. Потім лісовий збір, у нас зараз є, наприклад, Дужанське лісомисливське, що велике, то вони зараз на цей рік запланували 4 тисячі кубів випилювати, а податок, по-моєму, заплатять 1700 гривень, це теж не вихід ситуації. 9800 у нас гектарів, з них 6400 тільки Дужанської спомхози і цього 1200, тобто порахувати 7, 700 чи 7800 у нас є лісового покриття.
Ще одна болюча тема для місцевих селян – земля в славнозвісній Бронецькій ріці. Райський куточок – саме так можна назвати місце, де знаходяться ці земельні ділянки. Поруч протікає гірська річка, навколо лісові масиви і свіже гірське повітря. Найцінніше, що в нас є тут на території сільської, то це Бронецька ріка. Гарне повітря, чиста вода, яка бере початок тут, і красиві місцева земля. Тому й не дивно, що земля, яку багато років використовувала громада Броньки та Сухої, стала ласим шматком для інших людей, які тут, за словами сільського голови, хочуть побудувати дачі та незаконним методом привласнити собі ділянки. 16 гектарів просто розібрали від громади села, яка користувала. В принципі, люди не всі усвідомлені, що вони це забирають. Щоб повернути право власності на земельні ділянки у Бронецькій ріці, сільська рада зверталася у різні інстанції. Виникла ініціатива громади села. В зв'язку з тим, що будується без відома сільських рад, тобто якщо земля розпорядником є Держгеокадастр, то якимось там будівництвом теж повинна давати архітектура, згоди, там якась адреса повинна бути, давати якась місцева рада. То селяни виникла така думка, що ставити якийсь шлагбаум і написати на ньому, що завозити будівельні ці матеріали на територію сільської ради, тобто Бронецьку ріку, просто заборонено. В перспективі очільник села бачить зведення на цих землях туристичного комплексу, який би сприяв розвитку туризму в краї та приносив прибуток у сільську скарбницю. 7 тисяч за підключення світла. Електрослюсаря Тячівського РЕМу взяли на хабарі. Затримання провели співробітники слідчого відділу прокуратури Закарпатської області спільно з співробітниками управління захисту економіки області. Працівник «Закарпаттяобленерго» вимагав гроші від одного із підприємців району за підключення до електроенергії в рекреаційній зоні Солотвино. Наразі тривають обшуки за місцем роботи та проживання. Закарпатська поліція стає ближчою до людей. Головному управлінні Національної поліції області презентували мобільний додаток «Поліція-102». Програма, яка дещо схожа на тривожну кнопку поліції охорони, дає змогу швидко викликати працівників поліції, де знайти додаток та як ним користуватися, дивіться уже зараз. Викликати поліцію на допомогу, залишити відгук про роботу поліцейських чи то повідомити про злочин. І це все одним дотиком до свого гаджету. Мобільний додаток «Поліція-102» відтепер доступний і на Закарпатті. Цей мобільний додаток називається «Поліція-102». Даний проєкт, завдячуючи поліції Донецької області, буде працювати, як вже говорив керівник Донецької поліції, в рамках проєкту «Схід і захід разом». Завантажити додаток на телефон просто, як і будь-яку гру. Згодом користувач повинен зареєструватися. За допомогою додатку поліцейські бачать вашу геолокацію, якщо ви потрапили в екстремальну ситуацію, а часу та можливості на дзвінок до поліції немає, достатньо натиснути на кнопку SOS у своєму телефоні. Ви його можете бачити на екрані свого мобільного телефону. При натисканні на зазначену кнопку у вигляді питання. Система задає питання, вашому життю загрожує небезпека чи не загрожує. Це зроблено для того, щоб уникнути випадкове натискання зазначеної кнопки. Якщо дійсно вашому життю загрожує небезпека, ви натискаєте так, та цей сигнал надходить до відповідної системи. Ми можемо з вами бачити, що зазначений сигнал отримано в Закарпатській області, та він пройшов, ми чуємо звук сигналу з Маріуполя. Це все пройшло на протязі 1,5, максимум 2 секунди. Мобільним додатком можуть користуватися навіть діти. Батьки, в свою чергу, бачитимуть, де його дитина, мають можливість і встановити безпечну зону, в якій перебуватиме малюк. І як тільки він покидає її на мобільний, батькам надходить смс. Днями у поліції протестували таку функцію. Наряда. Отримано повідомлення з мобільного додатку «Поліція-102». Біля готелю гужорот
викинуто дитину. Зловмисник на зеленій Шкоді Октавія з чеськими номерами рухається у напрямку транспортного мосту. Тиса, я 15-й, вирушаємо на завдання. Також жителі області матимуть змогу повідомити і про правопорушення. Ви обираєте тип правопорушення, додаєте за бажанням фото та короткий опис. І знову ж таки, наряд на місці. Окрім того, є можливість дізнати, чи перебуває та чи інша машина в розшуку. Є в додатку також зворотній зв'язок, де кожен охочий може залишити відгук про роботу поліцейських. Власне, Ужгород став другим містом України, де вдалося реалізувати мобільний додаток. Тож варто вірити, що нова мобільна система значно спростить спілкування жителів краю та правоохоронців. Закарпаттям курсуватиме новий потяг. Про це повідомив начальник департаменту економічного розвитку і торгівлі Закарпатської ОДА Денис Ман. За його словами, заступник директора департаменту у далекому сполученні ПАТ «Укрзалізниця» озвучив плани, що потяг номер 213 курсуватиме щодня через Самбір, Великий Березний, Перечин, а до того на Вінницю та Тернопіль. Курсуватиме і новий потяг Ужгород-Лисичанськ. Він стане сполученням Сходу та Заходу України. Наступного року поїзд номер 129 Ужгород-Київ курсуватиме щодня. З 20 серпня до 20 вересня в Україні оголошено профілактичну акцію «Увага! Діти на дорозі!». Головне завдання – зменшення травматизму на дорозі. Полісмени проведуть ряд лекцій про безпеку руху та залучать до цього шкільні патрулі. В Ужгороді в перспективі в кожній школі визначать відповідальну особу, яка буде зустрічати школярів на пішохідному переході, аби убезпечити підхід дітей до навчальних закладів. В Ужгороді завершився велопробіг «Бачу, можу, допоможу». У ньому взяли участь 7 велосипедних тандемів зрячих і незрячих учасників. Мандрівка, яка тривала 9 днів, розпочиналася із Івано-Франківська, фінішувала в Ужгороді. Про враження від подорожі у нашому наступному сюжеті. Емоції та враження, які не передати словами. Так описують свою велосипедну мандрівку учасники проєкту «Бачу, можу, допоможу». 7 велосипедних тандемів зрячих та незрячих велосипедистів проїхали близько 400 кілометрів. Крім гострих емоцій, вони вчилися боротися із власними страхами. Його пропонують, то треба поїхати. І ти починаєш думати, а як там то все буде, як то все відбудеться. Але потім, коли ти починаєш робити оцей крок вперед, треба йти, знаєш, що треба. І ти своїм власним прикладом теж показуєш і іншим, що ти можеш це подолати, можеш це зробити, і в тебе все буде помаленьку получатися. Поборювання своїх страхів, поборювання себе самої, як фізично, так і психологічно. Мандрівка тривала 9 днів за маршрутом Івано-Франківськ, Долина, Міжгір'я, Хуст, Мукачево, Ужгород. Побували на горі Гимба, Шепоті та Синевірі. За час мандрівки учасники не тільки потоваришували, а й навчилися довіряти одне одному. Адже незрячі були штурманами, а люди без вад, відповідно, пілотами. Ми бачимо дуже багато цікавих місць, нам дозволяють потрогати, побачити. Я раніше була зряча, а зараз не бачу, і це дуже цікаво, все на ощупь побачити. Ну і дівчатки, і парні нам все описують, допомагають. Коли я їду, я сама ж не можу поїхати, і коли я їду, я дещо бачу, дещо мені пояснює мій пілот. Я цілком довіряюсь пілоту. Пілот тандему Тарас зізнається, йому особисто найважче було переносити спеку. Каже, тому і не зміг продовжити свою мандрівку до кінця. А загалом веломарафон видався насиченим та цікавим, бо щоразу відвідують нові місця. Завжди було цікаво дізнати щось нове. От, можна сказати, ми їздимо відпочивати за кордон, а от в нас є стільки місій, про існування яких я навіть не здогадувався і не знав, що в нас щось таке подібне є. От було дуже цікаво для себе відкривати якісь нові незнання до того поточки України, якісь цікаві факти. Заїзд організовують третій рік поспіль. У ньому взяли участь 25 учасників. Його головна мета – сприяти інклюзії осіб з фізичними вадами в соціумі. Як відзначає організатор проєкту Вікторія Лучка, оточення для людей з фізичними вадами мало адаптоване. Дуже чітко розуміється не чисто фіктивна потреба пандуса, а його реальна необхідність в будь-якому приміщенні та при будь-якому вході. І не тільки його присутність, а його правильна конструкція для того, щоб можна було комфортно заїхати на інвалідному візку в приміщення і просуватись по ньому також. Якщо тобі, наприклад, дадуть можливість в тому ж самому музеї доторкнутися до експонатів, але часто цієї можливості немає, тому що вважається, що всі експонати повинні бути за склом, і відповідно незрячі люди втрачають таку можливість пізнавати світ.
Цей велопроект започаткований 2015 року на вшанування пам'яті Миколи Пеха, незрячого львівського активіста. Тоді два велосипеди-тандеми здолали 3000 кілометрів від міста Лева і назад. Задля підвищення привабливості області як туристичного регіону на розгляд депутатів облради вноситься проект рішення про внесення змін до програми розвитку туризму і курортів у Закарпатській області на 2016-2020 роки. Мета – ефективне використання коштів та популяризація туристичного потенціалу області. Йдеться про утримання існуючих, знакування і маркування нових туристичних шляхів та маршрутів території області, забезпечення інформаційного облаштування об'єктів історико-культурної спадщини, екскурсійних маршрутів, а також проєктування та облаштування на території краю стоянок, оглядових майданчиків, рекреаційних місць тощо. На 2017 рік орієнтовний обсяг фінансування – 3 мільйони гривень. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає? У часі середи дізнаєтеся із анонсу. Чемпіонат зі стронгмену – спортивні змагання. Оздоровчі заходи – учнівська молодь. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь та довіряєте. У студії працювала Олександра Балух. До нових зустрічей!